На сесії Мукачівської районної ради найважливішими були два питання – перерозподіл коштів та щодо звіту керівника управління освіти. Звіт управління освіти – це одне з таких питань, яке ми розглянути ще у травні місяці, в зв'язку з тим, що керівник даного управління не з'явилося тоді на сесію, ми його переклали далі. Це питання виносилось на президії. Питання про звіт в управлінні освіти знали ще 8 жовтня. Ми попередили управління освіти, отримали звіт лише, по-моєму, понеділок. Самий звіт, він є у нас у матеріалах. А Світлана Ілівна Кишеля знаходиться на лікарняному. Це вже є інформація, що десь біля тимчасова непрацездатність загалом 88 календарних днів тут є. Тож на сесію начальник управління освіти не з'явилася знову. Ми вимагаємо від керівника управління виконання своїх функціональних обов'язків, але виходить так, що вона просто не хоче навіть приходити, як бачите, на сесію. Чому така позиція в керівниці управління освіти Мукачівського району депутатам не зрозуміло, вони визнають. Такого стану справ в освіті за всі часи існування району не пам'ятають. Знаєте, мізерна частина зроблена, дуже мізерна. І з того, що нам треба було, якщо в нас гроші були вільних залишків, в наших було освітніх, 20 мільйонів, 21, плюс 22 отримали з області, з держави. Я казав, виступаю і буду казати, що гроші 13 мільйонів виділено районною радою. Плюс ми свої ще із власних коштів дали 1 200 000 для того, щоб ці внутрішні туалети. Такого бардака, як зараз робиться у нас у районі по освітянській галузі, я ще ніколи не бачив. Навіть не бачив у других районах. Я здивований тим, що обласне керівництво не звертає на це уваги. І такі факти, я задав питання на комісії, коли почалося харчування на діточок у Мукачівському районі, в жовтні місяці, а де були до жовтня місяця? Зазвичай всі поточні капітальні ремонти проводяться на час канікул дітей. І для того, щоб наші діти розвивалися нормально, потрібно створити умови, щоб наші директора, які є, надавали якісну освіту, для них треба створити умови. Що в нас створено? Нічого. Депутати та сільські голови відкрито обурені таким станом справ. Я звертався до неї відповідно до статусу районного депутата з усним зверненням. Надати мені пояснення. Нічого більше. Дайте мені пояснення, чому так. Відповідь була. Я на прямому зв'язку знаходжуся із президентом. Я можу дзвонити Гройсману, я всі питання сама вирішую. Я здивований от такою відповіддю. По підвозу учнів. У 2018 році не було навіть проведено конкурсу на забезпечення підвозу учнів. Перевізники перевозили. Кошти так і не відшкодували нам. З кого спитати, як задає Василь Васильович питання? Є крані, нема крані? Хто буде відшкодовувати? Чи буде відшкодовувати? Такі кошти, що ми виділяли по Заружанському садку, по 4-5 разів треба приносити платіжки. Перероблятися, принесеш договор, пропав, йдіть ще раз принесіть. Я думав, що наші керівники закладів, садочків, вони б малися займатися дітьми, а не носити платіжки і по 20 разів не можуть проплатити. Їх було 50 об'єктів на травень місяць, які ми обговорювали на комісіях, приймали рішення тут на раді. І це стосується майже всіх об'єктів. Вони гальмувалися з місяця на місяць, з тижня на тиждень, спочатку договір, потім проплата, потім експертиза. І це затягнулося на півроку. Просто тут є наші директори, мене аж цікаві, чи хтось з керівництва управління освіти був за ці півроку, подивиться школи і подивиться ті ремонтні роботи, які відбувалися, хоч в одній школі. Рішенням сесії вирішили направити кошти на ремонт ДНЗУ «Барбу» і виділили 600 тисяч, наразі повна бездіяльність. На спортивному майданчику Макарєві другий рік нема покриття, немає систем водовідведення та каналізації, очисних споруд навіть там, де нібито робляться внутрішні вбиральні. Це кілька прикладів, що навели присутні на сесії. Є внутрішні вбиральні, які зроблені. Якщо пройтися, вони на замку, тому що не доведені до логічного завершення. Галочка покладена, є внутрішній дах. Ремонти даху. Практично нічого не зробилося. Маючи такі величезні кошти у Мукачівському районі, колись при голові адміністрації Токар Ілля Іванович, голові ради Михайло Іван Петрович, 1 200 000 у нас було. 1 200 000. Коштів,
І за ці 1,2 мільйона ми розпочали будівництво. Будівництво нових закладів. Що зараз будується в освіті? Я піднімаю руку, хоч один палець, загніть мені, що будується нове? Нічого. Депутат нагадав, що в той час була побудована школа, в чому нині Верхній Визниці. Здійснена реконструкція дитячого садка в Нижньому Коробці. Окремо наразі постає питання і про харчування, миючі засоби. Все, що отримують освітяни вкрай низької якості, а постачальників навмисно розділили так, щоб уникнути відкритої процедури тендерів. Вважати роботу освітянської управління освіти, молоді та спорту незадовільним, вкрай незадовільним. Бо зараз ми вносимо зміни до бюджету щодо фінансування освіти. Так там треба записати нам. Під персональну відповідальність кого? Ми не маємо з кого спитати. Кошти ми даємо, передбачаємо, а з кого спитати? З депутатського корпусу, з голови комісії бюджетної, з заступника голови адміністрації. Не голова, не заступник голови адміністрації, не голова адміністрації, а управління освіти є розпорядником коштів. Тим часом керівниця управління освіти намагався захистити ВО голови райдержадміністрації, мовляв, школи нещодавно отримали модеми, триває підготовка до зими. Робота в освіті робиться, але то, що є питання до начальника управління освіти, це вопрос другий. Але ті люди, які на сьогоднішній день є в освіті, вони продовжують працювати, працюють. Час, секунду, всі. Андрій Андрійович, тільки ви казали, що садики забезпечені вугіллям і дровами. Я би попросив Козов'ю Суруйського усадити всі 1,50 м у об'ємі дрова, найби їх тепер прийшов порізати. Підготовка до опалювального періоду повністю не готова. Зокрема, у Станівській загальноосвітній школі прийшли автоматику, частково на одному котлові поміняли, далі пішли. Другий не трогали. Це враховуючи те, що були два вибухи. Невеликі, але погано. Друге питання. Немає коштів. По Станівському ДНЗ буде техногенна катастрофа. Коли блокується проєкт кошторису документації по спортзалах, по туалетах. І у нас просто батьки в 21 столітті на все, що може з кармана виймають, підлога, штори і так далі, краска скидується, у нас 42 мільйони за 20, яких маємо забути. От про що йде мова. Це жаль, це трагедія. Врешті депутати вкотре визнали роботу начальника управління освіти Мукачівської райдержадміністрації незадовільною. По управлінню освіти ми прийняли повторно, бо ми вже один раз приймали рішення таке, повторно запропонувати визнати роботу її незадовільною. Керівнику адміністрації, це виконуючи обов'язки зараз Андрій Андрійович Данканич, запропоновано чітко п'ятим пунктом, за що її необхідно звільнити. Там за порушення присяги, за аморальну поведінку і так далі, і так далі. Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. Депутати направляють пропозицію керівнику райдержадміністрації, який має ухвалити рішення, адже попередження і догану пані Кишеля вже має. До слова, єдиним, хто не підтримав рішення щодо визнання роботи керівника освіти району незадовільною, став ВО голови Мукачівської райдержадміністрації. Чи прийме він рішення про її звільнення, питання відкрите, але депутати відкрито говорять про саботаж дій влади.